Слава Україні, героям слава! Це програма гарного настрою та позитиву «Музичний дарунок». Ми несемо тепло у ваші домівки. Сьогодні наш телевізійний сюрприз полине у селище Битків Пасічнянської громади до хорошої господині, розумної та ніжної жінки Юстини Петрівни Пилип'юк, яка відзначає свій 70-й день народження. Рідні з теплотою звертаються до іменинниці, адже дуже її люблять та поважають. Пані Юстина – добра господиня, смачно варить, консервує, випікає. І ці справи їй даються на відмінно. Немає такої роботи, з якою не справилась би Юстина Петрівна. Своїм досвідом вона ділиться з дітьми. Добра, щедра, чуйна, весела. Такою є іменинниця, яку сьогодні від усього серця вітають сини Петро, Михайло, дочка Леся, невістки Марія та Світлана, зять Мирон, внуки Михайло з дружиною Олею, Валентин, Саша, Марічка, Матвійчик, Даринка та правнучка Єва. А ще про ювілярку кажуть, що вона має золоте серце, берегиня домашнього вогнища, найкраща бабуся і матуся. Наша рідненька, нехай ваше життя буде розшите яскравими вогниками надії, віри та гармонії. Хай доля буде ласкава і щира. Ніколи не сумуйте, всі труднощі вирішуйте з усмішкою. Нехай Господь оберігає вас на вашій життєвій стежині. Дорога наша, мила і люба, найкраща у світі. Бажаємо щастя, даруємо квіти. Хай сонце і зорі плекають тепло. І щоб завжди здоров'я у вас було. Щоб смутку не знали, ми просимо долі. Добра тобі й радості, рідна доволі. Бо людям для щастя багато не треба. Сімейного затишку і мирного неба. З днем народження! Для дітвори вже дозріли грони в той осінній час. Мати до Господи закликає нас. Пахне осінній хліб запашний, на очах лишився погляд ясний. І все, як не минали літа, усмішка й простота. Сонячних днів, аби струмок у вашім серці ще догобринів, аби навчили ви онуків любові й тепла, бо золоті вас, мамо, руки й душа золота. Дай вам, Боже, щастя і світлих ночей, не зустрічала я на світі добріших очей. Сьогодні вам бажають діти любові й тепла на многі літа. Розквітає хата вся у рушниках, що творила мати голкою в руках. В кольорових нитках все її життя. На очах лишився погляд ясний. І все, як не минали літа, усмішка й простота. Дай вам, Боже, щастя і сонячних днів, аби струмок у вашім серці ще довго бринів, аби навчили ви онуків любові й тепла, бо золоті вас, мамо, руки й душа золота. Дай вам, Боже, щастя і світлих ночей, не зустрічала я на світі добріших очей. Сьогодні вам бажають діти любові й тепла на многі літа. Thank you.
нас.